Вітаємо наших глядачів у студії першого подільського соціум-шоу «Що скажуть люди?» і з вами його ведучі Каріна Швед та Ольга Ястребова. Дозвольте представити гостей, які сьогодні у нашій студії. Нутриціолог, експерт з їжі Вікторія Бухальська, тренер Вадим Климчук та включення по Zoom психолог Юлія Миколайчук. Вітаємо вас. А тема нашої сьогоднішньої програми – онлайн-дієта, марафони для схуднення. Коли чуємо слово «дієта», то перше, що взагалі спадає на думку – це якісь обмеження та рамки, у які ми себе самі вганяємо, для того, щоб відповідати якимось критеріям, котрі нерідко нав'язуються нам із екрану гарною картинкою. Проте, якщо поглибитись у цю тематику, то дієта або ж правильне та здорове харчування – це не обмеження, а більше турбота про себе. Адже наш зовнішній вигляд, наш настрій та наше взагалі здоров'я залежить від того, що ми їмо. Проте наш темп життя стає все швидшим, і метушня, яку ми іноді самі собі створюємо, не завжди дозволяє продумати здоровий та якісний раціон. Також перед тим, як обговорити наші онлайн-дієти, ми поцікавилися в самих хмельничан, як вони ставляться до дієт, тому прошу дивимось. Всі знають, що корисна та дієтична їжа – це овочі та фрукти. На місцевому ринку продавчині своїми руками вирощують найсвіжіші дієтичні товари. Кажуть, з такими продуктами можна сісти на дієту. Та на що хочете, можете сісти не тільки на дієту. А чого ж ні? А чого ж ні? Що картошка, морква, буряк, перець, гарбуз, капуста кисненька. Незважаючи на великий вибір дієтичних продуктів, самі хмельничани ставляться до дієт абсолютно по-різному. Чи ви сиділи коли-небудь на дієтах і взагалі там марафони для схуднення? Ні, ніколи. А як ви ставитесь до цього? Позитивно. Якщо вона не шкодить здоров'ю, то чому б і ні? Ні, ніколи не сиділа. Ті, що на дієті сидять, то вони хочуть похудати. У мене дочка, то вона все на дієту сідала. То результат був хороший. Погано ставлюсь до дієт, тому що потрібно збалансоване харчування, а не дієти. Тому що дієтою можна зіпсувати собі здоров'я. Скільки не худала, не старалася, воно не виходить. А як ви думаєте, чому? Все з віком, до 30 ще якось так, і сходило, і виходило, а тепер день-два, скільки того життя. Лучше любити себе жирним, реально. Самі продовольчі господині поза камерою говорять, головне, щоб було смачно. Ми дізналися з такі думки хмельничан, але зараз у сучасному світі є безліч варіацій, як можна сісти на дієту. Це різні програми і в інтернеті, в маркеті, на сайтах, і онлайн-марафони для схуднення. Тому дуже цікаво дізнатися. Сьогодні ми дізнаємось, чи насправді вони такі ефективні та корисні. Отож, перше питання до вас, пані Вікторія. Розкажіть, як взагалі організовується процес онлайн-дієт? Ну, насправді, в першу чергу хочу сказати про те, що все частіше люди звертаються до там Google, якісь інші сайти, щоб самим скласти собі харчування. Це є дуже великою помилкою, тому що людина не адекватно оцінює дійсно свою фізичну активність. Є такі люди, які мають великі фізичні навантаження, фізичну роботу, розумову роботу, і якщо вони вважають, якщо вони не мають тренувань, то, отже, можна себе ставити там мінімальні якісь навантаження. Результатів не буде. Є люди, які навпаки там тренуються там декілька разів вдома, і то так не дуже, і вони ставлять собі, завищують. Тобто це так само буде впливати потім на їхні результати. Якщо говорити про онлайн-дієти, якщо людина має проблеми зі здоров'ям, дійсно вона може нашкодити собі. Якщо ми говоримо про те, якщо вона звертається, наприклад, до дієтолога, до нутриціолога, тобто до спеціаліста, це може бути і ендокринолог, тоді їй індивідуально під неї складається меню, або це просто йде як у формі навчання про те, як обирати, як готувати. Результати тоді будуть набагато якісніші, тому що в першу чергу, коли ми говоримо про дієту, ми хочемо результати. А результати при різному харчуванні, вони будуть насправді різні. Не кожен це розуміє, тому що все більше різних зірок рекламує про те, що є різні дієти, є інтервальне голодування, є кето-дієти, є білкові дієти. Ну і, звичайно, кожна з дівчат хоче спробувати і, звичайно, хоче швидких результатів.
От ви зачепили тему індивідуального голодування, так? Я наскільки, так, я знаю, наскільки дуже розділяються думки, як і тих, хто спробував, і вже відштовхується від результатів, і як спеціалістів. Як ви думаєте з цього приводу? В першу чергу є дійсно дві категорії людей, кому можна і не рекомендовано. Це люди, які мають проблеми з розладом харчування. Тобто в таких людей їм буде важко, це і морально, і фізично, і для них потім, можливо, тиждень, можливо, два, можливо, це декілька місяців навіть, але можуть прийти таке, як вони будуть зриватися, і для них це все буде дуже так важко відбуватись. Якщо говорити насправді про інтервальне голодування, це не є новомодною якоюсь дієтою, це всього-навсього дійсно допомога нашому організму краще справлятися в різних таких моментах. І якщо говорити про інтервальне голодування, то ми повинні розуміти, що на постійній основі його не можна робити. В середньому воно має бути хоча б декілька днів на тиждень, хоча вони також є різними, різні дні і так далі. Якщо ми говоримо також про інтервальне голодування, а якщо дівчина, в принципі, встає пізно і лягає, наприклад, там рано, то вона може вважати, що це в неї є інтервальне голодування. Але в середньому, якщо ми так візьмемо середньостатистичну людину, яка засипає вчасно, прокидається зранку, то в неї якраз таки є цей проміжок 8 годин, що вона їсть, і решта – це факту інтервальне голодування. Чи гарний ефект взагалі дає така дієта? Вона працює за рахунок того, що знижується калорійність. Тобто ми обмежуємо, але питання в тому, коли людина сідає на збалансоване харчування, вона самостійно розуміє і вчиться відчувати своє тіло. Голодне воно, не голодне. Якщо ми говоримо про інтервальне, то людина і її тіло вас приймають? Сприймає. Сприймає це як дійсно дієту. І в таких випадках люди частіше зриваються. Дякую вам за відповідь. Будемо продовжувати. Так, саме ви заговорили за калорії, також є такі сурові дієти, так як краш-дієти. Вони обмежуються там, по-моєму, 800-1000 калорій на день, але це ж дуже дефіцит калорій для організму і стрес. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про саме про такі краш-дієти? Ну, звичайно, що я негативно думаю про ці дієти. Хочу сказати в першу чергу, чим раніше дівчина починає взагалі пробувати дієти, тим більше шансів, це й науково доведено, про те, що в старшому віці в неї дійсно будуть важче, як і знижуватись вага, і втримувати вагу в цілому, тобто буде набагато важче. Якщо говорити про калорійність, то це є насправді дуже маленька, і хочу сказати з власного досвіду, скільки зверталися дівчат, дуже мало людей, які вміють адекватно оцінювати свій раціон, своє харчування. І так само діляться такі на два табори, коли одні їдять багато і думають, що вони мало, а інші їдять дуже мало. Є такі дівчата, які можуть і 400-500 калорій на день з'їдати і вважають, що це дуже-дуже багато. Ні в першому, ні в другому випадку гарних результатів не буде. А чим такі краш-дієти саме, от, що ви можете відзначити, найбільш небезпечне? В першу чергу це буде впливати на енергійність на нашу, на стан, на самопочуття, на те, як ми будемо прокидатися, на те, як ми будемо себе почувати протягом дня. Ну і, звичайно, це буде дефіцит мікро-макроелементів, тобто це буде впливати на здоров'я, це буде на серцево-судинну систему, це буде впливати, я скажу так, що на наші внутрішні органи, але потім при деякий час і це все потім проявиться у вигляді випадіння волосся, ламке волосся. А дуже багато дівчат погано почувають себе під час тренувань, і вони не завжди скажуть про це тренеру. І це так само може бути одна з таких проблем, де потрібно звернутися. Так. Добре, дуже вам дякую. Також хочу поцікавитися в психолога, адже я так розумію, що підтримка психолога – це дуже важливо, коли людина хоче сісти на якусь дієту. Юлія, розкажіть, будь ласка, яка роль психолога для людини, яка хоче сісти на краш-дієту або просто на звичайну любу дієту? Насправді, психолог – це той спеціаліст, який може вам пояснити, чому ви відчуваєте себе певним чином. Спеціаліст, який може пояснити вам, чому у вас не виходить, чи чому щось не хочеться, чи хочеться. Людина, яка вирішила сісти на дієту, вона бачить собі недоліки. І добре, якщо це не переходить на рівень комплексів і невпевненості в собі. А якщо ж переходить, то тоді це якраз моя робота. Тоді це впливає на всі сфери її життя, і саме з цим психолог може допомогти.
Бо я полюблю себе тоді, коли схудну, чи тоді, коли буду виглядати якось інакше, це міф. Це лише ілюзія, що життя стане кращим в якийсь певний момент. І жити в очікуванні того певного моменту – це насправді абсолютно недобре. І насправді людина може поміняти життя прямо зараз. І тому психолог, підключений в роботі над собою, це, мені здається, одне з пріоритетних. Дуже вам дякуємо. Пані Юлія, у мене ще до вас таке запитання. Досить часто самі психологи виражаються, що будь-які дієти – це шлях до неврозу. Що скажете з цього приводу? Насправді так, дієти – це ж просто обмеження. А обмеження саме з психологічної точки зору, вони завжди приводять до того, що це хочеться порушувати. Звідси і переїдання. Дякую вам за відповідь. Через неграмотний підхід до харчування під час схуднення нерідко вага зменшується, а от форми залишаються такими ж. І людина навіть не здогадується, що почався процес розпаду саме м'язових тканин, а от підшкірний жир залишається на місці. Пане Вадиме, чи часто ви зустрічали таке на своїй практиці і як взагалі цього уникнути? Ну, я вам скажу, що уникнути повністю так зберегти м'язову тканину, щоб вона не розпадалася при схудненні, такого, ну, це нереально. Є випадки, коли це можливо, але це більше виключення, ніж правило. Таке можливо, коли це зазвичай це хлопець, подросток, да, який гормональний фон у нього високий достатньо для того, щоб м'язева тканина набиралася, да, він формується, як мужчина стає. В такому випадку, я думаю, що можливо, ну, є виключення, що хлопець буде м'язеву тканину набирати, навіть при дефіциті калорій. Якщо в його житті є спорт. Ось так. Ну, це виключення. Зазвичай такого не відбувається. Тобто, з дівчатами таке не працює. Для того, щоб зберегти м'язеву тканину при дефіциті калорій, людина, яка прагне схуднути, вона зобов'язана додати в своє життя трішечки спорту, да, простимулювати рост м'язів. Так, і насправді дуже багато дівчат звертається, особливо до мене на консультації, це дівчата, які прагнуть схуднути, їх щось не влаштовує в своєму тілі, але насправді в них гарне тіло, в них нормальна вага, але в них немає оцієї пружності. Тобто вони вважають, якщо в них немає пружних сідниць, або в них є целюліт, отже їм все одно потрібно худнути. І тут так само хочу додати про те, що тренування є вкрай важливим, особливо коли дівчата жаліють це про те, що в мене є там целюліт, наприклад, то лише фізичні, саме силові навантаження, вони будуть найкраще впливати на це. Також супертренування, які дуже мають велику, можна сказати, різку нагрузку, навантаження на тіло, вони також небезпечні, правильно? І як, можливо, як порадити краще ось своїм клієнтам, ви який маєте підхід, як правильно починати тренуватися? Адже ж відразу ти ж не можеш вступити і от зразу так вже там, не знаю, на груди брати 100 кілограм, правильно? Ну, звичайно. Дивіться, ну, якби, я одразу можу там дати декілька порад. Да, тема в нас онлайн-дієти, там онлайн-марафони. В нас... Ну, зазвичай люди діляться також на два табори. Да? Ті, які все-таки набираються сміливості і йдуть в тренажерний зал, або йдуть там на інші секції якісь, да, займатися спортом. І ті, які все-таки за рахунок своїх комплексів будуть до останнього сидіти вдома, намагатися якось схуднути самостійно в домашніх умовах. Тут на допомогу приходять різного роду марафони на схуднення. І той варіант, в принципі, має право на життя. Єдиний момент, що онлайн-марафон, він розрахований більше на масовість. І ні про який індивідуальний підхід там говорити, якби, ну, неможливо. Тому що ніхто не буде під вас одну підбирати там якісь спеціальні навантаження, під вас одну формувати весь цей комплекс тренувальний. Зрозуміло, що є схема, більш-менш така на всіх розрахована, і ви будете підлаштовуватись під цю схему. Якщо у вас вага надлишкова там близько, ну, скажімо так, більше 90 кілограм, участвувати в марафонах я б сильно не радив, не рекомендував. Чому? Тому що ті марафони, які дійсно приносять результати, ті марафони, які
найбільш поширені, вони всі розраховані на динамічне таке тренування. Там є багато прыжків, там є багато різних такої роботи дихальної, що ви постійно в русі. І така робота при надлишковій вазі більше 90 кілограм сильно впливає на ваше здоров'я, ваших суглобів. Тобто вам потрібно все-таки підбирати більш грамотний, індивідуальний режим тренування, і все-таки краще звернутися до спеціаліста. Хоча й зрозуміло, що потрібно побороти спершу власні страхи, але все-таки краще прийти до спеціаліста. Ось так. Дуже дякую. Що ж, будемо продовжувати. Напевне, за останні 2 роки всі ще більше зрозуміли, наскільки для нашого організму важливий ряд вітамінів, мінералів та інших мікроелементів. І найкраще, звичайно, це все отримувати із нашого повсякденного раціону. Тому важливим є правильно та грамотно скласти свій раціон, аби він був багатим на білки, складні вуглеводи, ненасичені жири та ряд необхідних елементів для нашого здоров'я. Проте іноді під час схуднення наш раціон стає дуже бідним. І це все дуже добре відображається на нашому самопочутті. Пані Вікторія, розкажіть, як взагалі брак необхідних для нашого здоров'я елементів відображається на нашому здоров'ї і що особисто вами зустрічається найчастіше, мається на увазі, викликано цими наслідками? Ну, тут дуже важливо звернути увагу на те, що таке, як, наприклад, тиск, таке, як проблема з холестерином, таке, як гормональні порушення, особливо в дівчат, проблеми з місячними, це є дуже поширена проблема. А якщо говорити далі, то, звичайно, звертається з тим, що проблеми з суглобами, звертається з тим, що погано можуть рани заживати, швидко утворюються синці. Якщо говорити про втому, це також може свідчити про те, що є брак тих чи інших елементів. І особливо, якщо людина ще й знаходиться, скажімо так, на етапі стресів, ще й великих стресів, і якщо вона потім, можливо, там приймає участь в марафоні, це дуже сильно впливає на її здоров'я ще більше і ще гірше. І от якраз таки дуже часто зараз звертаються люди саме після марафонів, коли в них йде порушення менструального циклу, тому що дуже активна, багато тренувань, інтенсивні тренування, дуже незбалансоване харчування, тому що, знову ж таки, під вас ніхто не буде це правильно розписувати. Ну і якщо говорити про дефіцити елементів, це в дівчат, які особливо після пологів не встигли ще відновитися і активно приймають участь у різних проєктах, вони можуть спостерігати в себе все частіше і частіше це залізодефіцитну анемію. Тобто це якраз таки втома, коли ми відчуваємо, що під час тренувань у нас може запаморочення бути, коли важко дихати, там, як кажуть, мурашки перед очима. Це так само свідчить про те, що є в організмі певні проблеми. Ну і далі вже це потім впливає на те, як добре ми можемо піднятися по сходах. Тому що не кожен може сказати про те, що, блін, та я взагалі круто на 3-й поверх там запригую, залітаю. Ну, якщо говорити про таке, як волосся, нігті, ми звертаємо на своє тіло, вже коли в нас є вага, або коли в нас є проблеми, такі, які ми вже конкретно бачимо, там ланки нігті, сипеться волосся, і ми відразу розуміємо про те, що, блін, напевно, я вчора десь щось не те зробила, що в мене сьогодні там волосся сипеться. Елементарна проблема з волоссям – це не один місяць проблем в організмі. В середньому, якщо людина активно нервує, не отримує потрібних елементів, то через 2-3 місяці тільки ми бачимо випадіння волосся. Тобто, коли ми говоримо про те, що випадає волосся, згадайте, що було декілька місяців тому. Я також хочу поцікавитися. Ви сказали за те, на який поверх піднятися чи задихається людина. Скажіть, будь ласка, яка норма? На 3-й поверх спокійно ви маєте підніматися. Це 3-й мінімум, так? Хоча б 3-й, так. Я піднімаюсь на 6-й і не задихаюсь взагалі. Це означає, це що означає, мене... що у вас доволі гарно працює організм. З моєї сторони, але я по не цьому не харчуюсь питань. Правильно. Ну і ви досить треновані. Ну, так. Це вже про що. Про витривалість. Це так само і про витривалість. Тому що може бути худенька, гарненька дівчинка, а витривалості в неї немає. Вона не тренується, вона не харчується, в неї немає ні енергії, нічого. Всі кажуть про те, що не їсти після 6 і їти що, ніяких вуглеводів. Але є люди, яким вони вкрай важливі, ці вуглеводи перед сном.
Бачите, така тема, це для мене дуже також цікава, тому що я тут, можна сказати, далека, адже я, наприклад, я ніколи не сиділа на дієтах. Я дійсно, ну, стараюся займатися спортом, можливо, останнім часом через так, також там своє здоров'я не так часто, як хотілося би, але в мене так, знаєте, наступає, можна сказати, сезонно. Тобто, коли мені, от я вже прям відчуваю, що моє тіло потребує спорт, потребує кріпатури, чи як. Ось, і тому я дуже цікавлюся, адже також не всі люди, і тим паче, як і дівчата, так і хлопці, саме бажають схуднути. Можливо, хтось також, ось, просто я далека, навіть калорії, вуглеводи, я взагалі це ніколи не рахувала, я прям тут дізнаюся багато-багато нового для себе. Але це круто, це насправді дуже круто, це означає те, що ви, як мінімум, в гармонії з собою. Так. Дуже вам дякую. Однозначно. Вивчаючи цю проблематику, ми дізналися, що майже кожна четверта людина, котра регулярно сидить на дієтах із добовим споживанням 800 калорій та втрачає вагу, або ж навпаки набирає і вживає нездорову для неї норму калорій, особисто для неї, згодом страждають такі люди на жовчокам'яні хвороби. І мені здається, що 800 калорій – це вже майже відверте виснаження свого організму. Як ви вважаєте, пані Вікторія, і які взагалі рекомендаційні норми для тих, хто худне, для тих, хто підтримує вагу і для тих, хто хоче її набрати? Ну так, тут скажу, що якраз таки багато проблем зі шлунком, з внутрішніми органами, якраз таки впливає і вже випливає тоді, коли ми маємо незбалансоване харчування, коли ми не маємо фізичних навантажень, тому що фізичне навантаження, воно так само впливає на те, як, наприклад, працює наш шлунково-кишковий тракт. Знову ж таки, не кожен це знає, тому що всі знають, що має бути гарне травлення, а що для цього робити, ніхто не знає. Якщо говорити про, там, наприклад, набір, схуднення або підтримку ваги, то я завжди рекомендую в першу чергу, це провести аналіз свого раціону і аналіз своїх звичок. Тому я завжди рекомендую, це найлегший варіант, це просто самостійно завести просто блокнотик або нотатки на телефоні і протягом декількох днів, ну в середньому хоча б тиждень, це занотовувати, що ви вживаєте. Тому що дуже часто дівчата десь щось закусили, десь щось, якусь печенюшку, поки з дитиною гуляють, десь якийсь там каву з молоком, десь ще щось. І за день набігає доволі така немаленька цифра. Ми з моїми студентами вивчали те, який ж раціон в середньостатистичної дівчини, і ми підраховували це все. І середня цифра – це 3-3,5 тисячі калорій. Це так, макарошки, котлетки, кава один раз, кава декілька, там, до 4 разів буває на день. Тобто від 2,5 тисяч це просто таке саме середнє число, що дівчата вживають. Якщо ми говоримо про те, що дуже багато дівчат мають розлади харчової поведінки, вони будуть постійно мати провину за те, що я щось з'їла. Працювати з такими, це, звісно, підключається 100% обов'язково психолог. І я працюю тільки виключно, якщо це людина ще працює з психологом, тому що просто з нутриціологом це буде не так результативно. Якщо говорити про людей, які бояться їсти, постійно мають якесь відчуття провини, вони якраз таки ті люди, які вживають 500-800, максимум 1000 калорій, це для них вже просто велике свято. Тому в першу чергу аналізуємо свій раціон. Якщо хочете, для аналізу ви можете підрахувати калорії, але на постійній основі не рекомендую, тому що, як показує досвід, саме дівчата, які постійно рахують калорії, вони потім в майбутньому мають оці розлади харчової поведінки так само. Тому в першу чергу ведемо щоденник, аналізуємо своє харчування. Якщо ми хочемо і бачимо, що ми вживаємо велику кількість калорій, наприклад, якщо ми беремо дівчина, там 2,5 вживає, її там норма там 1800-900, ми просто поступово, не різко, поступово зменшуємо. Якщо нам потрібно, навпаки, ми хочемо набрати вагу, і ми бачимо про те, що десь якісь проблеми, звертаємось до психолога, якщо потрібно, і поступово, так само не різко, ми піднімаємо калорійність. Ну, звичайно, ми працюємо тоді ще й з тренером. А якщо говоримо про підтримку, то кожна дівчина, вона плюс-мінус розуміє, де і що їй комфортно. Що вона їсть, щоб їй було комфортно. Який вона має бути спосіб життя вести. Тобто, тут завжди рекомендую прислухатися до свого тіла, тому що без цього працювати дуже-дуже
важко. Я з вами цілком згодна, і мені здається, що цей контроль кожної калорії може призвести ще й до психологічних розладів. Може. Тому я кажу, що на перших етапах є дівчата, кому я дійсно рекомендую про те, що ви ведете. А якщо ми говоримо про моїх клієнтів, то я навіть буваю, коли роблю виключення, я просто кажу, що ведіть щоденник, я сама все підраховую, щоб людина навіть не бачила, тому що для багатьох це такий шок. Тому, якщо в дівчини є якісь розлади поведінки, ми працюємо з психологом, але попутно вона веде цей щоденник, записуємо, збільшуємо її калорійність. Тобто дівчина приходить там з тих там саме 1000 калорій, а її норма там 1800-900, а іноді навіть є дівчата, кому там 2-300 можна вживати. Ми поступово піднімаємо. Людина відчуває, що вона багато їсть. Але при цьому ми бачимо про те, що вага знижується. І тільки тоді ми можемо з нею проговорити про те, що ми піднімали калорійність. Тобто, ну, обговорюємо свої нюанси. Тут було б також цікаво послухати і психолога про те, як же ж правильно з такими людьми, як підхід до них шукати. Пані Юлія? Юлія, можете включитися до нас? Як шукати підхід до таких людей, які ось дуже зациклені на підрахунок калорій? Насправді їх потрібно обов'язково перенаправляти до психолога, да, щоб вони працювали з ним паралельно. Тому що справа в тому, що це дуже глибока робота, і це справа не просто в тому, що вони хочуть схуднути, так? Тут справа не просто в тому, що вони не приймають тіло. Тут проблема в їхній довірі до себе, до світу, в їхньому зацикленні на контролі. Ну і зрозуміло, в тотальному неприйнятті себе, яке йде точно не від просто зайвої ваги. Тобто це все тягнеться роками. І психолог в першу чергу підключає комплексну роботу, так, з діагностикою і подальшим пропрацюванням кожної першої причини. А скажіть, будь ласка, також ще хочу поцікавитися, Вікторія, і вас, і в Юлії. От ви сказали, що якщо дівчинки, наприклад, можна піднімати ось так калорії вживання на місяць, а як ви знаєте, чи можна, як це відслідковується? Не зрозуміло питання. Тобто, чи можна людині піднімати калорії? Так, звідки, як ви знаєте, ну, що можна їй піднімати калорійність, як це визначається? В першу чергу, ну, звичайно, я це все прораховую, включаючи в тому числі і аналізи. Ми прослідковуємо, якщо в неї є певні конкретні дефіцити, я по раціону бачу про те, що в неї дійсно не вистачає тих нутрієнтів, які потрібно. Ми починаємо поступово змінювати харчування. Але тут важливо розуміти, що можете навіть самостійно спробувати там розрахувати ту калорійність собі, але адекватно оцінювати своє самопочуття, здоров'я, свої фізичні навантаження, тому що це не тільки те, що ми в залі тренуємося, це те, що ви робите хтось вдома. Багато є дівчат, які працюють біля будинку не одну годину в день, це також є фізичне навантаження, а потім вони ще приходять і в залі допрацьовують. Тобто зрозуміло, що ми можемо піднімати калорійність, але я завжди кажу, що якщо це етап схуднення, ми можемо знижувати калорійність плюс-мінус, але в тим не менш ми будемо піднімати розхід тих калорій, які нам потрібно, за рахунок тренувань. І саме тоді наш організм буде і отримувати те, що нам потрібно, і при цьому ми будемо мати якісне тіло. Тому що якщо ми обмежимо калорійність там на 1200-1300, то ми схуднемо. Але яке буде в нас тіло? І головне, тут навіть найцікавіше, як довго ми зможемо втримати цей результат. Тому що в нас же стоїть питання не лише схуднути, там, схуднути до літа, або схуднути там, бо в мене там якесь свято. Питання в тому, щоб і втримати надалі цю вагу. Це є найцінніше, найголовніше, адже нам потрібно і зберегти наше здоров'я, і ту саму якість та красу тіла. Адже всі ми хочемо бути не лише худими, але ми хочемо бути і енергійними, і, скажімо так, відчувати оцю свою таку жіночу енергію, ми хочемо бути максимально бадьорими, щасливими. А харчування, спосіб життя в загальному дуже важливо відіграє в цьому роль. Добре, дуже дякую. Також повернуся до Юлії і хочу запитати, як експерта з точки психології, як ви бачите, можливо, чи працювали ви з такими людьми, хтось був такий зациклений на такому харчуванні, підраховував калорії, і як правильно направити таку людину, можливо, щоб вона трішки, можна сказати, перестала над собою, можливо, чи знущатись, не знаю, як правильно сказати, щоб трішки себе, можливо, більше сприймала і дозволяла собі трішки більше поїсти смачненького.
Насправді, якщо говорити про мої, наприклад, поради да, для того, як працювати з цими людьми іншим спеціалістам в стилі дієтолога, нутриціолога, тренера, їм потрібно надавати більше свободи. Нехай це буде ілюзія свободи, да? Тому що зрозуміло, що мають бути якісь певні обмеження, дотримання калоражу, але ця людина не має тригеритися, тобто да, нагадуватись і постійно битися ніби об обмеження, які от прям явні. Тобто, якщо для людини, яка хоча б якось приближена до розладу харчової поведінки, поставити її за ціль, наприклад, рахувати калорії, то ситуація лише усугубиться на 100%, так? Тому що вона абсолютно ніяк не буде рухатися від своєї проблеми. Якщо, наприклад, відповідальність за її калораж, так, і відсутність оцих цифр, так, які вона бачить, буде на дієтологу, наприклад, то тоді їй буде значно легше. До речі, люди з розладами харчової поведінки класно переживають інтервальне голодування, тому що вони можуть посунути графік, так, прийому харчування, наприклад, ближче до завершення дня, зранку їм, наприклад, не харчуватися значно легше. І інтервальне голодування складає в них все-таки ту ілюзію, таку в позитивному контексті, ілюзію свободи. Тому що ніби протягом дня так вони можуть харчуватися, ніби умовно кажучи, як хочуть. Так, дуже вам дякую. Такі, можна сказати, я також включуся хитрі. В цю тему. Да. Я хочу сказати, що якщо людина, яка в дефіциті калорійності, да, яка на таких краш-дієтах, яка дуже жорстко себе тримає в цих рамках, і плюс тренується, обов'язково ті, хто нас сьогодні дивляться, можливо, це дівчата, зазвичай це такі дівчата, подростки там шкільного віку, ну, це більша така категорія. Обов'язково хочу сказати, якщо ви прийшли на тренування і попали до тренера, в якого умови тренування типу диктаторського такого ставлення, да, що ти давай, ти можеш, ти зможеш, і там ти слабачка, я з тебе зроблю чемпіонку, одразу біжіть від цього тренера, тому що тренер повинен вас в першу чергу закохати в спорт, в першу чергу підтримати вас в будь-яких ситуаціях, чи ви набрали, чи ви схудли, чи ви щось йде не по плану, десь ви пропустили прийом їжі, да, той, чи десь ви з'їли там лишнього, обов'язково потрібно таку людину підтримати. Якщо тренер вас не підтримує, якщо тренер завжди шукає тільки вину в вас, значить потрібно такого тренера міняти, обов'язково. Дуже дякуємо, такі поради ми вже отримали. Також повернемося до таких питань, про що ми раніше говорили, Вікторія про це нагадувала, про те, як зберегти таку вагу, до якої так, можна сказати, стрімко всі хочуть її досягнути, адже ризики набрати вагу після таких дієт, чи інтервального голодування, чи після краш-дієт, все-таки дуже великий. І хочу поцікавитися, в першу чергу, вас, Вадим, розкажіть, будь ласка, як на вашу думку, чому так відбувається, чому взагалі після схуднення, можна сказати, від процесу, від початку, тобто від початку схуднення і все, людина схудла, наприклад, там вона була 2 тижні, ось інтервальне голодування, вона прийняла себе форму, вона до місяця не набирає вагу, а потім стрімко починає знову набирати. З чим це пов'язано, на вашу думку? Ну, це пов'язано з тим, що було щось зроблено неправильно. Зазвичай, коли все правильно, якби людина так стрімко набирати вагу не буде. Якщо, можливо, був неправильно прорахований самою людиною цей калораж, да? Тобто вона мала їсти, наприклад, там, ну, загалом там, 1200 калорій, їла там 800, а думала, що їсть 1200. Да? В такому випадку, звичайно, буде набор. Ну, будь-яке тіло, будь-який організм, який ізголодався, да, який не насищувався всі макро- і мікронутрієнтами, звичайно, він потім при першій змозі, ви хоч листочки з дерева зривайте, їжте, він при першій змозі одразу постарається щось десь зберегти, про всяк випадок. Тому якби одразу і вага повертається. Ви спробуйте собаку не покормити 3 дні. Чи як вона буде їсти? Чи вона буде тщательно пережовувати, дотримуватися всіх норм етикету? Чи вона буде цю кашу глотати, як навіть не пережовуючи? Те ж саме наш організм. Тут абсолютно все ідентично.
Добре, дуже вам дякую, Вікторія. Що ви можете сказати з цього приводу? Тут, до речі, хочу сказати за те, що дуже гарно можна прослідкувати, наскільки людина в гармонії з собою і про те, наскільки вона вміє контролювати свій голод, апетит. Це якраз таки, коли людина починає їсти, як швидко вона ложкою це перебирає. Тобто, зазвичай, людина, яка нормально до цього відноситься, яка б вона не була голодна, вона буде поступово вживати їжу, вона буде гарно пережовувати. Якщо ми говоримо про людей, які не вміють слідкувати за своїм денним раціоном, які постійно там десь пропустили, забули, вилетіло з голови, ще щось, то вони, звісно, будуть так швидко-швидко. Ризик набрати вагу знову. Чому так відбувається? Так, ну і звичайно, якщо говорити про те, що дівчата та й чоловіки, вони не вміють правильно ставити цілі. Зазвичай як у нас іде ціль? Так, приходимо там до тренера або до нутриціолога, там дієтолога. Я хочу схуднути. Ось мені треба скинути там 15 кілограмів. Ну от якраз я там через там 2 місяці їду на море, мені буде якраз от так, як треба. Що по факту ми отримаємо? Якщо це дійсно такий тренер, як описували, так? Людина скине, звичайно, вона буде в такому дефіциті, організм буде в такому шоці, що вона скине тих 15 кілограмів. Але що відбувається потім? Організм, поки він в періоді якоїсь ваги, адаптується робота під це, як серце працює, як легені працюють, як качається кров. Тобто організм знає, що в нього є ось така вага, ми її підтримуємо, і організм налаштовується на цю вагу. Коли ми різко відбуваються якісь рухи вниз або вверх, наше тіло, ну я так скажу, воно в шоці, і в результаті воно буде, пройде якийсь час, воно буде намагатися повернутися в ту точку, де ми вже були. А іноді це може бути навпаки ще більша точка. Є таке поняття як set point, тобто це максимально вага комфортна для вас, і вона може коливатися декілька кілограмів. Наприклад, ми можемо уявити про те, що людина є там 55 кілограмів, і в неї може коливатися вага, для неї буде це нормально, там 55-58 кілограмів. Коли людина, наприклад, має якісь там стреси, не спить, багато якихось так переживань, ну і вийшло так, що вона набрала вагу. Вона набрала вагу, наприклад, там 62 кілограми і триває таку вагу там в середньому декілька років. Організм знову ж таки адаптується, тобто її точка set point, нормальна вага, буде вже не 55-58 кілограмів, а там 59-62. Коли така людина приходить на марафон, вона заставляє тіло повернутися на той попередній свою точку, але все одно потім через час воно повертається на ту вагу, яка була. Тому чому я кажу, що схуднення має бути повільним? Для того, щоб цей сет-пойнт втримати там, де потрібно, і поступово його контролювати вниз або вверх. Тому що тіло набагато розумніше, ніж ми взагалі, багато хто думає. І саме через те, що, от може багато хто пригадає про те, що були на дієті, сиділи, а потім вага повертається, всі кажуть, та для мене нормальна вага, там 65 кілограмів, на якій би я дієті не сиділа. Ось це і є ваш сетпоінт. Тобто, чим довше ви втримаєте вагу ту, яку ви хочете, а тим більше шансів про те, що ви зможете потім, це буде ваша точка, оце сетпоінт. Пані Вікторія, ще хотіла вас також, перепрошую, Оля ще хоче. Ну, я підтримую Вікторію, я скажу від себе, що ці кілограми, які скидаються дуже швидко, це все одно, що вам виданий кредит в банку, який потрібно буде потім погасити своїми ж кілограмами. Тобто ви однозначно додаєте ще плюс, якби цей кредит повернете, ну і ще й зразу прийдеться відсотки заплатити. Да. Є дуже гарний приклад, я завжди кажу для дівчат, так дуже-дуже просто. Можемо уявити, звичайно, цю резинку, яку ми в різний одяг вставляємо. Якщо її так тягнути, ми її розтягнули, вона назад зійшлась. Тобто це приблизно з вагою відбувається. Але якщо вона постійно буде в натягнутому стані і довгий період часу, потім, якщо ми її відпускаємо, вона так і буде такою розтягнутою. Ось приблизно це відбувається з нашим здоров'ям. Тобто, якщо ви хочете, якщо ви навіть схуднули, нехай це буде так, ви схуднете там за 2-3 місяці, намагайтесь поступово коригувати свій раціон і свої взагалі тренування так, щоб ви могли втримати цю вагу і при цьому не нашкодити своєму організму. Знову ж таки, якщо ви хоча б півроку втримуєте цю вагу, ви зможете далі вже краще працювати з ними. І, можливо, відкрию таку таємницю, але 90% тих учасників різних марафонів, різних на телебаченні проєктів –
там зважені, щасливі, чи це не можна казати? Можна, можна. Зважені, щасливі і так далі, 90% всіх учасників повертають вагу, а то й навіть два рази більше. Дуже цікаво. Так, я вам скажу більше. В мене з практики була дівчинка, яка скупила дуже велику кількість цих онлайн-марафонів. І вона на цьому заробляла гроші. Яким чином? Тобто вона приймала участь там, де найбільші виграші. Да, зазвичай для того, щоб чим більша кількість зібралася бажаючих, то ставлять на перемогу, наприклад, там 10 тисяч гривень. І вона приймала участь в цих марафонах, вона дуже хорошо відчувала своє тіло, вона швидко худнула, забирала гроші, забирала свій виграш і потім знову від'їдалася. Від'їдалася і знову участвувала в других марафонах. І абсолютно спокійно, я вам скажу, що найбільший її виграш був 150 тисяч гривень на наші гроші. Правда, це були російські марафони, і я як тренер їй допомагав. Вона ніколи не виконувала те, що було в марафонах в плані тренувального процесу. Вона заприходила до мене, казала: Вадим, є марафон, треба зняти гроші, давай приймемо участь, я зараз від'їдаюся, і ми з тобою виграємо його. Ну і так зазвичай бувало. Поки організм не сказав, що досить, я так більше не працюю. І вже з того часу, в принципі, ми тоді вирішили, що більше вона не худне, не сидить ні на яких дієтах, абсолютно нічого чим таким не займається. Вона зараз виглядає дуже круто, прям конфетка. І я вам скажу, що дуже довгий процес був, поки ми встановили оцю всю гормональну систему. Ну це було її бажання, якби я вже виконував її. Підробіток такий. Да. Цікаво. Пані Вікторія, ще хотіла вас поцікавитись на рахунок інтуїтивного харчування. Що скажете з цього приводу? Чи ефективно, чи ні? Я підтримую. Єдине, тут на початку все ж таки рекомендую, щоб хтось був з боку, хто зміг підказати, навчити. Тому що інтуїтивне харчування для кожного воно різне. Хтось каже, я буду вегетаріанцем. Я вже рік як в зав'язці від вегетаріанства. Хтось каже про те, що я буду там фрукторіанством займатися. Хтось каже, я буду сироїдством займатися. От мені так хорошо. Але насправді ми повинні розуміти, що є певні моменти, які можуть впливати на вибір тих чи інших продуктів. Наприклад, в людини може погано працювати шлунково-кишковий тракт, можуть погано вироблятися ферменти, тоді, наприклад, їй буде важко перетравлювати м'ясо. Але така людина не буде розбиратись, де що і як, вона зразу скаже, так, це я буду вегетаріанцем. Це саме з молочними продуктами. Якщо є акне, якщо є якісь висипи, все, молочні продукти виключаємо точно. Чомусь ось так от в нас зараз це все діє. Якщо говорити про інші якісь продукти, знову ж таки, так само дівчата знаходять якесь харчування і починають його відразу пробувати. Тому в першу чергу ми повинні знайти людину, яка нас підтримує. Це може бути тренер, який зі сторони хоча б буде розуміти про те, яке має бути харчування в людини, хоча б подивитися, чи вживає вона достатню кількість овочів, наприклад, чи є в неї достатня кількість там білкових продуктів, наскільки вона вживає вуглеводних продуктів, тому що коли ми сідаємо на інтуїтивне харчування, в нас починають і контролювати нас. Це і наші мізки, це і наші внутрішні органи, це і наші бактерії, які є в нашому організмі, наша мікрофлора, яка так само чогось хоче. Тому я завжди кажу, що на перших етапах повинен бути хтось поруч, хто зможе дійсно підказати, поставити на той вірний шлях. І далі тоді, звичайно, людина може займатися інтуїтивним харчуванням, і це так само буде приносити доволі гарні результати. Це коли людина, дуже просто, це коли людина вживає те, і те, що хоче, і те, коли хоче. Ось, наприклад, сьогодні я хочу там вівсянку з сиром і ще з чимось. Ось я з'їм це. Наприклад, на обід я хочу щось інше. Людина з'їсть. Тобто немає такого, що так, сьогодні мені треба з'їсти те. Тобто людина захотіла чогось, вона цього з'їла. Ага, то це я, значить, це все життя по інтуїтивному. Так, просто головне, я кажу, що є дуже багато факторів, які так само можуть впливати. Якщо людина має енергійний такий спосіб життя, має там багато якогось фізичного навантаження, знову ж таки, не обов'язково це тренування, багато кудись там ходить. Якщо це матуся в декреті може бути, яка активно проводить час з дітьми, якщо вони особливо маленькі, мами, які годуючі, то в них можуть бути підвищені потреби в нутрієнтах, і тоді вони можуть
через те, що організм не розуміє, що він хоче, вони будуть більше хотіти чогось солоденького, мучного, ще чогось. Тобто вони будуть намагатися вживати більше простих вуглеводів і казати, блін, мені так хочеться булочки, ну я з'їм сьогодні. А завтра буде знов те саме. Тому я знову ж таки кажу, що прислухаємось, але завжди повинні розуміти, чому воно так може бути. Тому що це може так само бажання якесь таке прям дуже якихось конкретних продуктів може вказувати на ті чи на інші дефіцити. Знаєте, є така, можна сказати, такий фразеологізм, наші бажання, наша мука. Ось це з приводу їжі також. Також Юлія хотіла щось сказати нам, приєднатися до розмови, ми вас слухаємо. Так, я хотіла сказати, що насправді в мене є така мрія як психолога, щоб в кожній статті і в кожній книгі про інтуїтивне харчування була просто така велика помітка, де це стосується лише повністю здорових і вільних від порушень харчової поведінки людей. Тому що якщо людині, яка схильна так до проблем з харчовою поведінкою, дозволити інтуїтивне харчування відразу, це просто прямий шлях до переїдання, так, тому що в неї абсолютно немає контролю. Йде заміщення насправді задоволення, так, тому що коли людина тривалий час обмежує себе і живе в такому тотальному істощенні нервової системи, так, тобто всі мої бажання це погано, то харчування і їжа це її найлегший спосіб задовільнити себе. Тобто, знову ж таки, це така ілюзія, що ілюзія для психіки, що ну дивись, я ж даю тобі те, що ти хочеш. Типу, отримуй насолоду, будь ласка, живи вільно, так? І от звідси і переїдання, якщо дозволити такій людині інтуїтивне харчування, то ну насправді навряд чи це буде для неї корисно, скоріше на таке. Ось бачите, такі ще поради ми отримали, так, я також погоджуюся. Ну, якщо бути чесною, то раніше я досить скептично відносилась до таких марафонів стрункості. Проте, якщо ці проекти багаті на інформативну, психологічну, медичну підтримку дійсно кваліфікованих спеціалістів, і на фінальному етапі їм все ж, ну, тобто кураторам все ж вдається для своїх, скажімо так, підлеглих, можливо. Підлеглих, так. Здається, все ж посприяти формуванню здорового, збалансованого раціону, постійній фізичній активності не для досягнення результату, скажімо так. Тобто це не на тимчасовій основі, а на постійній. І коли це стає вже звичним способом життя, то насправді мушу признати, це все варте дійсно уваги. Так, так, якщо правильно, грамотно, я цілком погоджуюся з Олею, підходити до цього питання, дійсно, воно буде все чітко і буде надовго, можна так сказати. Також ще така є проблема, ми запитаємо в пані Юлії знову, тому що це питання з приводу переїдання. Взагалі, чому це відбувається? І розкажіть, будь ласка, взагалі, як справлятися з проблемою переїдання і чого вона так пов'язана з психологією? Я попередній раз про це трішки сказала, так? Насправді, коли ми живемо в постійному обмеженні, коли ми не дозволяємо собі щось хотіти, так? Або засуджуємо себе за якісь бажання, це стосується не лише харчування, а в принципі позиції по житті. Тоді нервова система, яка зовсім не жарт, вона намагається ніби да, трошки скоригувати наш стан. Якщо ми постійно забороняємо собі щось хотіти, то ми всі звикли, що харчування, так, типу, це ніби асоціація на хороший вечір, на там хороші емоції, тому що якщо там день народження в нас, чи якась сімейна тусовка, в нас завжди накривається класний стіл, так, і типу завжди їжа супроводжує такі вечори. І от коли нервова система виснажена постійними заборонами, коли там я маю там багато працювати, я не можу хотіти відпочинку, чи там я не можу хотіти якихось нових фінансових звершень, так? Вона пробує якось відновити себе за допомогою їжі, просто за рахунок того, що типу, якщо я хочу, наприклад, з'їсти піцу, то це моє бажання. І я можу його собі задовільнити. От, дивіться, я така класна, я свої бажання собі задовільняю. Тому що, да, якщо я собі інші не задовільняю, можу скласти собі ілюзію, що в мене все життя абсолютно під контролем. І от звідси появляються переїдання. Тобто, якщо коротко говорити, коли ви постійно в обмеженні абсолютно всіх бажань в своєму житті, тоді нервова система заміщається харчуванням просто тому, що це асоціація і найлегший спосіб ніби створити собі момент задоволення.
Також хочу поцікавитися у Вадима, адже здорове харчування – це не лише схуднення, це правильно, як і всі помітили раніше, це догляд за собою, перш за все, за своїм здоров'ям. Але я хочу поцікавитися, чи обов'язково сідати на дієту для того, щоб схуднути? Не можна обійтися лише фізичними вправами та навантаженнями, наприклад, так, тренуваннями в спортзалі, але при цьому от їсти все, що захочеться. Такий варіант можливий? Ви знаєте, я вам так скажу, в мене всі клієнти, які до мене приходять, зазвичай є там декілька таких, ну, графа, там ім'я, фамілія, вік, вага, мета, там стан здоров'я. Да? І там, де пунктик, де стоїть мета, я зазвичай запитую людей, чого ви хочете, що ви прагнете, чому ви прийшли в тренажерний зал. І, ну, якби 90% дівчат там пишуть, хочу схуднути. Я, ну, відверто скажу, якби я записую це, що вона там хоче схуднути там 15 кілограм, там, чи 20, чи 25. Але зазвичай, якби я, ну, завжди роблю свій висновок. Тобто людина переді мною стоїть, я розумію, що вона хоче схуднути. Я розумію, що їй схуднути не потрібно, що їй потрібно просто підтягнути, допустимо, форму, чи їй потрібно виправити осанку, чи їй потрібно вплинути якимсь чином на зміцнення, там, ну, грубо кажучи, там, нехай це буде м'язевого корсету, тому що є грижі поясничні і тому подобне. Да. Тобто в людей зазвичай якби мета так схуднути, так набрати, до весілля підготуватися і тому подобне. Да. Я зазвичай якби це все дивлюсь по-іншому. Чоловіки зазвичай 50% успіху прилягає на харчування, 50% на те, займаються вони спортом чи не займаються, там, особливо там, силовими навантаженнями. В жінок цей співвідношення відсотків трішечки зміщене. Приблизно рахується так, що 70% – це правильне харчування і 30% – це заняття спортом. Чи можливо? Можливо, я вам скажу, якщо ви плотно стресуєте, да, якщо у вас напружений робочий графік, якщо ви переживаєте за щось, да, тіло буде худнути, навіть якщо ви їсте там достатню кількість калорій. Да, і не обов'язково навіть там спортом займатися при цьому. Але зазвичай, якщо ви займаєтесь спортом, ну, паралельно потрібно міняти свій спосіб життя, міняти своє харчування. Тобто схуднути тільки за рахунок тренувань можливо, але, напевно, неправильно. На одному із сайтів, де розповідається про різні дієти, написана така порада – відмовитись від некорисних солодощів, додавання цукру до кави та чаю, солодких напоїв та алкоголю, їсти менше смаженого, а більше тушкованого і відвареного. Тоді ваш раціон схудне на кілька сотень кілокалорій без шкоди для здоров'я. Вікторія, чи ви можете погодитись із цим? Чи все ж ви за те, щоб вживати все, що бажаєш, проте у розумній кількості? Ну, тут скажу так, тут і так, і ні. Якщо ми говоримо про солодощі, ми можемо обрати якісніші солодощі, тоді, звичайно, ми можемо залишити їх в раціоні. А якщо ми говоримо, наприклад, за м'ясо, то так само перед нами стоїть вибір, чи засмажити його так, щоб там як вугілля було, чи зробити все ж таки трішки його печеним, але не залишаючи при цьому своїх властивостей. Я скажу відразу, що, наприклад, таке, як там якийсь шашлик, можливо, чи це якісь такі, як зараз кажуть, не дуже корисні посиденьки з друзями, я нічого проти не маю, якщо, знову ж таки, там буде все в міру. Відразу кажу про те, що алкоголь з солодкими напоями ми не змішуємо. Якщо ми вживаємо ті самі шашлики і якісь такі святкування, то сідаємо там, де є овочі. Я завжди кажу, якщо ви йдете на пікнік і ви знаєте про те, що там буде небагато овочів, ви можете сміло приносити їх собою, і нічого страшного в цьому не буде. Мені здається, для людей з довгими руками не проблема сісти біля овочів і тянутися до шашлику. Можна. Тобто ми розуміємо відразу про те, що ми можемо просто деякі продукти замінити, а при цьому ми будемо їсти солодке, тому що немає людини, яка на 100% може відмовитись. Все ж таки, рано чи пізно, хоч десь якось, людина хоче цього. Ну і, звичайно, намагатися додавати щось більш корисніше. Якщо ми говоримо той шашлик, пам'ятаємо, що є овочі. Мені здається, якщо на 100% відмовлятися, от прямо шоколад не їм, там, шашлик не їм. Оце призведе потім до походу до психолога і до розладів. Я згодна з вами. Дуже дякуємо за відповідь. Також, пані Юля, розкажіть, будь ласка, як правильно відстоювати свої кордони тим, хто, наприклад, в тілі,
але вони відчувають себе комфортно. Але їм нав'язують якісь комплекси, постійно кажуть про те, що от ти б схудла, була б така гарна. Як правильно боротися з такими людьми і відстоювати свої кордони? Насправді, що таке кордони? Так, це умовно як огорожа в приватному будинку, яка зазначає іншим чужим людям, куди їм не можна ходити, тому що це приватна територія. Тобто, ваші особисті кордони – це ніби інструкція до спілкування з вами. І якщо у вас немає проблем з самооцінкою, якщо у вас все окей з прийняттям себе, то чому тоді вам можуть робити зауваження? Так? Насправді, ці зауваження і от ці включення других людей – це лише їхні проекції. Тобто, існує собі дівчина чи хлопець, наприклад, якому дуже важко живеться в своєму тілі, хоче схуднути, обмежує себе, страждає, постійно думає про те, як то краще виглядати, і бачить він от дівчину чи хлопця, який прекрасно насолоджується собою, навіть з тими, умовно кажучи, зайвими кілограмами, так? Хоча вони не зайві для цієї людини. От дивиться і думає, як це ця людина може так просто жити, радуватися життю і бути щасливою, а я ні. Візьму-ка я критику і зауваження, і свої непрошені поради, і зіпсую їй настрій, чому ж я страждаю, а вона ні. І от від таких людей треба захищатися або зустрічним запитанням, типу, чому тебе це так хвилює? Або просто фразою в стилі, ну, я себе люблю, це мій смак, мені так подобається, дякую. Дуже дякуємо за відповідь, потрібно запам'ятати, адже такі непрошені гості, мені здається, є в кожній людини, була б вона худа чи повна, але відстоювати свої кордони потрібно вміти і робити це правильно. Я скажу, що я додам від себе, що такі є люди не тільки, коли людина з надлишковою вагою, такі люди з'являються і тоді, коли вона починає худнути, да, і починають говорити, що тобі вже забагато, ти вже дуже худа, там, чи ти вже там виглядаєш неприродньо, чи ще щось. Оці люди, звичайно, це такий дзвіночок, да, що ви на правильному шляху. Токсичні, да, такі люди, да, і є. Потрібно рухатись далі. Тобто це треба сприймати як мотивацію. Да. Тому що такі люди були і будуть завжди також. Так, ну, а тепер я хочу, щоб ми, давайте прямо тут і зараз складемо, можливо, такий список топ-порад від наших експертів. Ось, що ви можете з точки зору своєї професії порадити людям, які планують ось так сідати на якісь дієти чи пробувати марафони для схуднення. Давайте, Вікторія, почнемо з вас. Що ви можете порадити з точки зору своєї професії, найосновніше? В першу чергу, це ставити правильно цілі. Це ціль не схуднути, це ціль не набрати вагу, а це ціль, коли ви сідаєте і розписуєте, так, мене турбує там те і те. Тобто ви прислухаєтесь до свого тіла і виписуєте, що вас турбує. Тому що наші ці такі великі результати у вигляді скинутих кілограмів складаються з таких маленьких кроків, як там покращення самопочуття, там мене, я висипаюся, в мене є енергійність, я схожу з задоволенням на тренування, а не так, що я сповзаю з кроваті і знаю, що мене там чекає тренер. Тому дуже важливо насправді ставити правильні цілі. Тому коли ми говоримо про схуднення, набір ваги чи підтримку, ми повинні сформувати правильно своє запитання. І так само я завжди рекомендую це розписати, чому ми це хочемо і для чого нам це важливо. Якщо ми хочемо схуднути, то навряд чи просто так ми хочемо схуднути. Тобто є щось, що ми отримуємо, якщо ми, наприклад, схуднемо. Так само вважаю, що це є дуже важливим, щоб розписувати. Звичайно, проаналізувати своє харчування, проаналізувати взагалі свій спосіб життя. Що ви вживаєте, які продукти, в якій кількості. Тут дуже головне, чи вживаєте ви ці овочі, про які всі говорять, що начебто їдять, але це у вигляді там одного гірочка до цілої тарілки плову. Чи вживаєте ви овочі, в якій кількості, чи вживаєте ви зелень, чи вживаєте ягоди. Тому що буває таке, ні, я все їм, клітчатка в мене є. Ну я от сьогодні з'їла 5 кілограма винограду, ну це ж нормально. І таке буває, тому я кажу завжди, має бути 5 кілограма, хоча б 350, можна до 600 грамів овочів на день в людини має бути. Тому що це якраз таки в першу чергу, це робота шлунково-кишкового тракту, це якраз таки потім те, що показує, в якому стані ваша шкіра, тому що не кожен це пам'ятає. Це якраз таки і про гормони, тут так само дуже важливо, це і холестерини в тому числі. Тому аналізуємо харчування, додаємо вуглеводи повноцінні, додаємо не вівсянку, яка вариться
5 хвилин під кришкою, наприклад, залили кип'ятком і все. Це має бути повноцінна крупа, яку ми варимо хоча б 10 хвилин. Це має бути в нас не просто дійсно там один якийсь маленький овоч, а хоча б зробіть нарізку з декілька. Тобто за день має бути в середньому 500 грамів овочів, 100-120 грамів зелені, до 300 грамів фруктів або ягід. Я кажу, якщо ви не схуднені, ви надавайте перевагу краще ягодам, тому що в них набагато менше цукру і набагато більше різних антиоксидантів, що позитивно буде і на серцево-судинну систему впливати. Ну, якщо ми говоримо за жири, так само слідкуємо, скільки ми додаємо олії в ті чи в інші страви, коли щось смажимо, коли щось запікаємо. Якщо вже в салаті, наприклад, ми додали тунець який з олією, ми зверху не поливаємо його ще олією чи ще чимось, а максимально намагаємось проаналізувати те, що в нас є. В будь-якому випадку ви завжди можете звернутися до спеціаліста, який допоможе і підкаже, оці тренування роби, вони будуть класні для твоєї спини, а ці не роби, тому що буде гірше. Так само і з харчуванням. І так само, як рекомендується звертатися якраз таки, оце такі три кита, так? Це тренер, нутриціолог або дієтолог і психолог. І ось тоді буде дійсно гармонійне. Це не лише про схуднення, це взагалі гармонійна така вага. В гармонії з собою тоді людина буде, і вона буде відчувати себе і вмотивованою, і позитивною, і енергійною. Тому дуже важливо, щоб людина закохувалась сама в себе. І коли людина буде кохати саму себе, тоді і інші будуть зовсім інше ставлення до неї буде. Це буде людина, яка дійсно впевнена в собі. Тоді буде вже і хода інша, і навіть те, як вона розмовляє, її манери спілкування вони будуть зовсім по-інакшому. Так, дуже дякуємо, Вадим. Тепер хочемо від вас, як від тренера, почути поради, що ви можете. Ну, я від себе можу сказати те, що обов'язково постарайтеся, знайдіть той вид спорту, який вам до вподоби. Да, це не обов'язково має бути тренажерний зал. Це не обов'язково має бути, там, наприклад, якісь там супер-мега продумані там тренування. Це обов'язковим пунктом цього всього має бути атмосфера. Якщо ви приходите на тренування і залишаєте його у якомусь пригніченому стані, да, тобто ви і вимотані, і пригнічені собою, і ви відчуваєте, що от я сьогодні там, ну, що я там слабкий, наприклад, а не такий, як всі, це неправильний тренер, неправильне оточення, неправильна секція, можливо, ну, сказати так. Основною порадою є обов'язково внесіть в свій режим дня хоча б частинку невеличку спорту, оберіть свій спорт, да, це може бути, якщо ви там, наприклад, по душі вам більше підходить більш спокійна атмосфера, це може бути йога. Якщо ви енергійний, заряжений, емоційний, це може там бути якийсь там бокс, допустимо. Да? Хочете поправити фігуру, прийдіть в тренажерний зал, але обов'язково це має бути якийсь фізична активність в вашому житті. Ну і основним таким ключовим пунктом, да, після кожного закінчення тренування, ви повинні бути фізично втомлені, але емоційно піднесені. І в хорошому настрої покидати тренажерний зал з бажанням повернутися туди знову сильнішою, гарнішою, впевненішою в собі людиною. Дуже вам дякую. Пані Юлія, що можете сказати з своєї точки зору, професійної, так сказати? Я хочу додати, що ви класні, гарні, не в залежності від того, в якій вазі. І не потрібно чекати моменту, що ви себе полюбите, коли поміняється зовнішній вигляд, тому що сенс не в тому. І насправді маленька вправка, ви можете просто прописати, для чого вам схуднути і якою ви маєте себе почувати, коли ви досягнете цієї цілі. І в залежності від цих пунктів має бути орієнтовно не менше 10, і в залежності від того, що там прописано, від цього і відштовхуйтесь, нехай то буде фундамент вашого психологічного здоров'я, тому що тон 100% не буде залежати від вашої ваги. Ви можете відразу опиратися на ці пункти і пробувати їх підтягувати спеціалістом чи просто з відповідної літератури. Дякуємо вам. Дуже вам дякуємо. Що ж, наш час підійшов до кінця. Дякуємо нашим експертам, було дуже цікаво прийняти ваш досвід. Що ж, худнути чи ні, це, звичайно, особисте вирішення кожного. Проте обов'язково потрібно відповідально та, головне, із турботою до себе підходити до цього запитання. Поважайте та любіть себе та своє тіло.
Я цілком погоджуся зі своєю колегою. Також дуже вам дякую, експерти, за те, що ви сьогодні в нашій студії були, розказали дуже багато корисної інформації. А від вас, шановні глядачі, чекаємо коментарів в соціальних мережах програми «Що скажуть люди», що ви думаєте про дієти і чи є вони корисними для нашого здоров'я. Дякуємо вам за увагу і до наступних зустрічей.